хотел бы представить вам новое направление кардиохирургии, довольно новое, которое мы пытаемся развивать и организовывать в виде системы кардиохирургической экстренной кардиологической помощи последние несколько лет. Ще раз хочу нагадати, що наша кардіохірургія має дуже славетну історію, давню історію, яка поєднується з історією світової кардіохірургії. І в 55-му році вже провів серію операцій на серці, на відкритому серці. І вже в 55-му році Микола Михайлович Мусов провів першу операцію на серці, яка започаткувала такий важливий і відомий напрямок нашої медицини, як кардіохірургія. Протягом десятиліть кардіохірургія наслідувала спочатку, це була невеличка кількість операцій, близько 120 з високою летальністю. Звичайно, це було великим навантаженням психологічним не лише на наших родичів, пацієнтів, а також, звичайно, це було навантаження і на співробітників, які не знали, чи вийдуть вони з операційного, чи вивезуть пацієнта здорового і живого, чи ні, як пройде перша операція, післяопераційна ніч. Не було ні методик, не було ні матеріалів, ні апаратури, ні протоколів. Ніхто не знав, що робити. Знали, що із серця, яке потрібно якось захистити під час операції, є якісь можливості, там, охолодження. Припустимо, в Новосибірську там досить довго оперував Мішалкін з тотальним охолодженням. Зараз ми охолоджуємо серце з допомогою штучного кровообігу, пропускаємо кров через теплообмінник. А тоді цього не було, і Мішалкін почав оперувати в ванні з льодом, з снігом, для того, щоб охолодити людину до низької температури і максимально захистити органи під час штучного кровообігу. Все це пройшло, навіть Мосов декілька разів виходив з інституту, пішов в кібернетику, штучний інтелект, відвідчі. Потім він повертався, дивився, все працює навіть краще без нього. Ну, це не було не того, що він пройшов, тому що його співробітники, соратники, вони працювали далі, покращувались, намагалися щось відкрити новеньке і вдосконалити методики. Тобто оцей період, це в принципі період формування великого кладовища пацієнтів, які потім дозволили нам виконати ті показники, які маємо зараз. Вже Василь Васильович показував, що є велика мережа кардіохірургічних та ендоваскулярних професійних центрів в Україні. І на цій мережі ми маємо побудувати систему не лише планової кардіохірургії, а також екстреної та невідкладної кардіохірургії. Є центри, які виконують майже всі втручання, є центри, які виконують обмежені категорії втручань, є центри, які проводять лише ендоваскулярні, стентування, коронарографії, імплантацію жовчних клітин. Про інститут ви вже чули, я не буду зупинятися, хіба що в тому розрізі, що ви бачите, який обсяг лікувальної роботи проводиться в інституті. І якщо проводиться 10 операцій на серці, то 40% це екстрені операції. Сьогодні вже взятий в операційну зранку пацієнт з розшаровуючою аневризмою, приїхали з Донецька. І другий пацієнт з гострим коронарним синдромом. Декілька пацієнтів було ендоваскулярне лікування гострого коронарного синдрому. Тобто кожен день якісь операції екстрені виконують. Зважаючи на те, що в інституті поєднується ще клінічна робота з освітньою науковою роботою, це нам дало можливість створити засади, такі теоретичні засади впровадження такої екстреної системи в Україні. Ви бачите, які зараз чудові методи візуалізації. Те, що показує Богдан Володимирович, у нас кожен день на 5 хвилинці ми обговорюємо якісь складні випадки, і все це бачимо і в колективі, бачимо очно, як це
це все проводиться. Ну, якщо хтось не знає, це картування порожнин серця, коли проводиться 3D-реконструкція шлуночки серця з дослідженням розповсюдження електрофізіологічного збудження. Тоді ми бачимо, де перепони для цього збудження, де є ектопічні очаги джерела при тахікардії пароксизмальної, і точечно їх вже забираємо за допомогою радіочастотної абляції. Ви бачите тут велику аневризму східної аорти, яка МРТ, яка показує, наскільки вона велика, що вона знаходиться одразу за глибиною. Дуже має хірург обережно доступатися до серця для того, щоб її не пошкодити. КТ з контрастуванням також динамічне. Тобто ми тут бачимо вже не просто статичну картинку або 3D-реконструкцію, бачимо, як функціонує лівий шлуночок, ліве передсердя, чи немає механічних характеристик. На цій статичній картинці ви бачите велику мішочку аневризму східної аорти, і, звичайно, така пацієнт, який має отримати екстрену допомогу. Тут ми бачимо інтракардіальне ехо, коли датчик поставлений в коронарну артерію, і ми слідкуємо, як вона скорочується чи не скорочується, тому що є ішемія, припустимо, що визнано не бляшками внутрішньої артеріальної, внутрікоронарної, а є ішемія, яка називається мостиками, так званими міокардіальними, коли артерія йде не по епікарду, а йде через м'язовий шар міокарда, і вона просто стискається під час систолі. Таким пацієнтам потрібна зовсім інша терапія, там не підходять нітрати, тому що вони розслаблюють стінку коронарної судини і стискання ще більше підсилюється. А в даному випадку пацієнту навіть поставили стенд місце стискання, і він був виписаний. Це постановка клюдера у дитини в дефект міжпередсердний перетин. Він так відкривається, бутерброд зажимає дирку між собою. Це, до речі, що це хто знає? Транспіщеводний датчик, який зараз ми ще ставимо, але ж завдяки волонтерським організаціям, нашому внутрішньому фонду «Твоя опора», а також нашої просіння, ми зараз маємо вже апарат, який замінить цей транспіщеводний датчик, і дитині не потрібно буде інтубувати під час такої процедури, а просто, хоча були б направлені до кардіохірурга ще до інфаркту, і щоб уникнути цей аневризм. Але ж в більшості випадків вже кардіологи не бояться кардіохірургу, вже вчасно направляють на консультацію і на госпіталізацію. Завдяки цьому ми маємо надію, що ми можемо лікувати вже не тільки планових, а також екстрених пацієнтів. Василь Васильович також показує ці дані. Трошки зупинюсь вродження вади серця, розшаровуючи аневризма, гострий інфаркт міокарда, інфекційний міокардит, критичний порушення ритму серця і тела – це основна причина раптової серцевої смерті, яка спостерігається в нашій державі. І по всьому світу це не видно. Але ж вчасне надання первинної допомоги на рівні кардіолога, лікаря екстреної медицини або допомоги на рівні сімейного лікаря, вчасне направлення дає змогу таких пацієнтів врятувати. Отже, що таке екстрена кардіохірургія? Це вид спеціалізованої кардіохірургічної допомоги, яка має бути надана одразу після встановлення кінцевого діагнозу. Тобто привезли розшаровуючу аневризму з тампонадою, одразу з колес повинна бути доставлена в операційну та прооперована. Знайшли десь в регіоні гострий коронарний синдром, одразу сісти в швидку допомогу і поставити до найближчого реперфузійного центру. Невідкладна кардіохірургія – це підвид такої екстреної хірургії, коли в нас є формально 24 години для надання допомоги. Коли ще щось треба дообстежити, треба організаційні моменти вирішити, таке інше. Основні патології, що потребують, це всі патології, в принципі.
це і патології порушення ритму серця, вродження аномалії і набудження аномалії. Якщо підняти дані літератури, то раптова серцева смерть в основному спричиняється аритміями. 85-88% це аритмічні причини, 12% лише це інші серцеві причини. І серед аритмій більша частина це шлуночкова кардія, це шлуночкова фібриляція. Тому на кожному кроці в публічних місцях за кордоном є дефібрилятори. І тому це дуже важливо знати для того, щоб вчасно врятувати. Якщо впала людина, то на 88% це в неї серцева причина, аритмічна причина. І з неї ще на 90%, що це фібриляція шлуночка. Звичайно, є певні показники, як треба виміряти, узнати і перевірити, чи що це є, може якісь родичі поруч будуть, підкажуть, але ж настороженість є саме на фібриляцію шлуночка. Ось як ми проводимо профілактику раптової смерті в Україні. Якщо порівняти населення, приблизно вже однакове, ці 4 мільйони переїхали вже в Польщу, поляки приїхали далі і таке інше. Тому можна порівнювати. Ось що ми робимо. Ми робимо 5 тисяч імплантацій стимуляторів штучних водіїв на рік. І ми в той самий час Польща виконує майже 30 тисяч. Ми імплантуємо 85 дефібриляторів. Польща 8300. Саме це завжди показує наш спеціаліст високознаний спеціаліст з аритмології Заєвський Валерій Павлович, який весь час на всіх засіданнях і в інституті, і на комітетах, і на асоціації, в Мінздраві доводить, що це один із дієвих методів порятунку людей. І що, в принципі, ці 8300 пацієнтів на рік, вони майже приречені до загибелі або до розвитку якихось тяжких інвалідизуючих історій. Але з огляду на те, що один дефібрилятор коштує майже 200 тисяч гривень, то держава далеко не спроможна ще забезпечувати таке лікування. Тому наші фахівці, в тому числі і Заєвський Валерій Павлович, і Кравчук Борис Богданович, вони роблять трошки спрощені речі, як кажуть, вольна видумку хитра. Тобто, якщо в країнах, там, де цивілізовано, там, де є покази до імплантації дефібрилятора, просто інфункцію, де все. У нас ми намагаємося знайти за допомогою картування той джерело збудження, що визиває фібриляцію шлуночки. І за допомогою радіочастотного струміння розбиває це джерело. Таким чином, уникаючи, пацієнт умовно стає здоровим, умовно, тому що вдруг ще в якомусь місці з'явиться це джерело. Але ж ми вважаємо його умовно здоровим, і він не потребує вже імплантації такого високовартісного. На жаль, такі випадки не завжди вдалі, тому що з одним джерелом збудження пацієнтів не також багато. 1, 2, 3, якщо є ектопічний очерет, там можна ще вилікувати таким чином. Якщо поліморфна тахікардія, дуже багато по всій поверхні серця, і внутрішній, і зовнішній, то, звичайно, такий метод не підходить, тому що ми просто випалимо це серце, як напалмом, а толку з цього не буде. Вроджені аномалії. В основному це структурні, критичні вроджені вади серця, це порушення розвитку магістральних судин серця, це порушення розвитку великих судин, які відходять від серця, таке інше. Це в основному критичний артеріальний стеноз, критична коарктація аорти, критичний стеноз легеневої артерії, перерив дуги аорти і так далі. Тотальна аномальна дренаж, гіпоплазія відділів серця. Це всі структурні критичні вади серця, які потребують нашої допомоги буквально з перших хвилин після народження дитини. Також є певна категорія пацієнтів з вродженими порушеннями ритму серця.
Це ви всі пам'ятаєте, там має бути частота у мене народженої дитини. Тут 40 років спомогу. Звичайно, в Києві така дитина потребує одразу імплантації стимулятора. Це постійно природно-шлуночкової тахікардії, потребує дитина проведення радіочастотної абляції навіть в новонародженому віці. І також найбільший досвід є у Залєвського, майже найбільший досвід у світі, тому що в нього досвід інституту, в тому числі і Валерія Михайловича, це близько тисячі імплантацій стимуляторів у дітей і близько 400 радіочастотних абляцій у дітей. В якому імплантовано штучну ритму серця, і найменший пацієнт – це 3-денний доношений пацієнт, якому проведено радіочастотну абляцію через судину. Тобто це ультракласні операції, дуже фахові. Є інші форми, зокрема зараз, що стосується суправентикулярних тахікардій, медикаментозно резистентних. Є певні патології, які розвиваються внутрішньоутробно, і ми ці тахікардії вже за допомогою фахівців в співробітності з фахівцями ПАВГу, зокрема професору Лук'янової Ірини Сергіївни, ми їх знаходимо і потім вже чекаємо народження цієї дитини. Навіть декілька разів, 2 рази останні, ми проводили родорозрішення безпосередньо в інституті, тому що знали, що дитина народиться з такою частотою, і якщо ми одразу ж не застосуємо наші методи лікування, то вона просто може отримати набряк легенів, поки доїде з ПАГу до нас. Тому ми трошки порушені всіх методів, але ж наблизили кардіохірургічну допомогу до дітей. Цікава зараз програма, також започаткована фахівцями інституту, це контроль відкритої артеріальної протоки в недоношеному дітей. Ви знаєте, що діти недоношені всі мають певної ступені вираженості, дистрес-синдром і ураження легенів. Легені ще недорозвинені. Окрім того, ці легені, які і так слабо проводять газообмін, ще йде велика кількість крові з відкритої артеріальної протоки, яка у недоношених дітей дуже часто залишається відкритою довгий час, довгий період. Тому декілька місяців можуть виходжувати цю дитину, але ж дезінтубувати або перевести на самостійне дихання не можуть, тому що легені постійно знаходяться під гемодинамічним тиском, перевантажені об'ємом. Тому в таких ситуаціях є певна частина дітей за допомогою нестероїдних протизапальних препаратів і дистрофен і ендометрицин. Ми визиваємо закриття цієї ватної відкритої артеріальної протоки. А ті, які не піддаються такої терапії або мають протипокази, вони мають бути закриті хірургічно. Зокрема, такі операції ми проводили в Київській області, проводили в Чернівцях. Чернівці нас визвали до дитини, яка народилася з вагою 700 грамів. Вона місяць там викормлювалась на трубочці і доросла до кіло 200, але ж далі вони вже не мали прогресу ніякого, не могли дезінтубувати. Тоді наша бригада виїхала з інструментами за допомогою самоавіації, поїзду, білети искали самі і оплачували. І там провели цю операцію закриття металової протоки, і в принципі на наступний день вже дитину дезінфікували, забрали трубочку. Тобто це має бути розповсюджено, це невідкладна хірургія. Але ж дуже багато і топ-менеджерів охорони здоров'я, і просто лікарів, вони бояться. Бояться, як це у нас в районі лікарні буде кардіохірургічне втручання. Хоча там, в принципі, треба просто стерильні умови, невеличкий розріз на грудній клітці, поставитися металовий проток і стерилізація. Це невелика кардіохірургічна. Тобто ви, як майбутні провідні фахівці в галузі медицини,
Пам'ятайте, це дуже гарна опція для новонародженої дитини. Ну, є фотографії з наших мандрівок. Патологія клапанів серця також буває екстреною і невідкладною. Коли, припустимо, розрив стулок, відрив хорд клапана серця, коли потрібно дуже швидко прийняти рішення і провести кардіохірургічну корекцію. Коли у пацієнта хронічна клапанна недостатність, то він адаптується до цього і його не треба там хватати одразу. Якщо у пацієнта розрив стулки, виникає або відрив хорд і стулка провалюється в ліве передсердя, то, звичайно, такий пацієнт в зоні ризику по набряку легенів і передчасної смерті, якщо не провести операцію в той самий час. Така ситуація може трапитися при інфекційному процесі, при баротравмі, коли є травма на фронті там, чи в мирний час. При гострому інфаркті міокарда, коли в зону інфаркту потрапляє папілярний міяз. Також є стенози клапанні, які розвиваються протягом багатьох років. Зокрема, це буває при ревматичному процесі або при дегенеративному процесі. І пацієнти поступають до нас вже з критичним стенозом. Якщо уявити, що стеноз, градієнт тиску між лівим шлуночком і аортою 110-150 мм ртутного стовпчика. Це означає, що в шлуночку, якщо у пацієнта тиск 100/50, то в шлуночку буде 250. Звичайно, такий шлуночок довго не попрацює, і є висока загроза фібриляції просто від перевантаження. Або якщо є критична мітральність, коли площа отвору менше 1 см квадратного. Також це може призвести до набряку легенів при фізичному навантаженні або при гемодинамічному навантаженні на лівий шлуночок. І після попередніх операцій на серці це тромбоз штучного протезу клапана серця і інфекційний ендокардит штучного протезу клапана серця. Тут ви бачите, зокрема, КТ, коли тромб закрив майже половину штучного клапану серця. Звичайно, що одна із стулочок просто не відкривається. І тут можна спостерігати, тут тромбик, який наліз на стулочку. А при рентгеноскопії це видно взагалі дуже чудово. Одна стулька смикається ще якось, а інша стоїть. Звичайно, високий градієнт на цьому клапані, є загроза емболізації тромбами, тому така операція має провестись екстрено, без зволікання. Є певна окрема група пацієнтів з такою патологією, це вагітні жінки. І буде у нас ще лекція професора Давидової, вона може на цьому зупинитися, може ні, але ж я хотів би зауважити, що коли жінка з штучним клапаном серця вступає в вагітність, то всі акушери-гінекологи бояться варфарінового синдрому. Вона ж постійно приймає варфарин. А варфарин визиває мутації тератогени. Але ж при переході з варфарина на низькомолекулярні гепарини є також певний ризик тромбозу клапану, тому що інша точка приложення препарата і тому що може бути тромбоз. Так ось, ризик варфаринового синдрому біля 1,5%. А ризик тромбозу при переході з варфарину на інший низькомолекулярний гепарин це близько 30%. Ось треба і зважувати. Звичайно, вираховуються по дозі, дивляться, які показники згортання. І до кожної жінки в такому випадку треба підходити індивідуально. Якщо вона отримує низькі дози варфарина, то можна тоді так і залишати, і не чіпати, і не переводити туди-сюди. А якщо високі дози, то, звичайно, ризик високий розвитку вад, вода, і тому треба переходити. Гострий інфекційний ендокардит – окрема патологія, яка дуже актуальна для нашої країни. Всі пацієнти
з таким діагнозом, 99% потрапляють в наш інститут, і іноді вони потребують екстреної кардіохірургічної допомоги. Зокрема, в такому випадку, коли є величезні вегетації на мітральному клапані, що можуть будь-який мить відірватися і визвати емболізацію судин великого кола кровообігу. Тому, звичайно, таких пацієнтів ми навіть іноді беремо з швидкої, ехо і операційної. Патологія коронарної судин. Про неї також будуть ще лекції, вже розповідали, але ж є певна категорія пацієнтів, окрім гострого коронарного синдрому, це пацієнти планові. Вони проходять стабільну стенокардію, ми робимо їм коронарографію і знаходимо ось таку примірну картину. Коли одна коронарна судина, друга і передня міжшлуночкова, і огинаюча, і права коронарна артерія субоклюзована. Тобто в будь-який мить закривається одна із артерій, і пацієнт може опинитись в кардіогенному шоці і може загинути. 4 випадки на 100 тисяч на рік. Тобто в Україні майже 1000-1500 випадків розшарування аорти на рік. До нас доїжджають 65-90 пацієнтів. Більше їх ніхто не оперує. Десь ще 5, 7, 10 випадків по Україні є. Це Хмельницький, це Луцьк, це Львів, але ж більше їх ніхто не оперує, особливо в гострих періодах. І тому у пацієнта є шанс або померти протягом доби 50%, протягом 2 тижнів 75% помирають, або піти вчасно на операцію і мати змогу вижити майже 95%. Розшаровуючи аневризму аорти, надія собі на цьому знається, бо вона стоїть майже на кожній операції, яка проводиться в інституті. В основному ці операції довго тривали, якщо йдеться про традиційну хірургію, то ці операції дуже складні і довго тривають. Хірург має, якщо працює на дозі аорти, він має охолодити пацієнта до 18 градусів, 20-18, повністю зупинити і штучно, і свій кровообіг, і працювати на сухій аорті, тобто висекти частину аорти, яка пошкодилася, вшити протез і підшити до цього протезу ще купу судин, які відходять від аорти, там коронарні судини і судини дуги. Звичайно, при цьому перфузується на низькій швидкості лише головний мозок пацієнта. Звичайно, такі операції досить тяжкі для хірурга. Для пацієнта ми відробили вже тактики наркозу, і перфузії, і хірургії, і майже всі вони виживають. А от хірургу, бригаді хірургічній дуже тяжко перенести цю операцію. Тому гарячі голови за кордоном придумали ось таку методику. Це, перше, це методика, яка дозволяє швидко і найбільш безпечно для пацієнта вилікувати пацієнта з кризовим підтечем аневризми аорти. Це імплантація стент-графта. Імплантація стент-графта проводиться через судину на нозі, зазвичай проводиться цей стент-графт в місце розшарування та відкривається і закриває таким чином місце розшарування. У пацієнта залишається при цьому канал, вхідний канал, який утворився під час розшарування інтим, відшарування інтим. Якщо від нього нічого не відходить, то він так і залишається, потім трамбується і нічого не потрібно робити. Якщо від вхідного каналу відходять наркозі артерії, судинні черевної порожнини, то просто в ньому робиться фенестрація для того, щоб кров поступала в ці судини. Звичайно, величезний мінус – це вартість протезу і це час. Якщо ми маємо там 4-5 діб, і в пацієнта є кошти, то тоді ми можемо це правити.
Якщо ні, то вже протягом 2 років держава ці протези не закуповує, і ми маємо йти на відкриту хірургію. Протез коштує близько 280 тисяч гривень, і, звичайно, це далеко не кожному по карману. В інституті найбільший досвід лікування таких хвороб, імплантації протезів. Навіть були випадки імплантації не тільки при розшаруванні, а при повному розриві аорти. Так до нас декілька, 1,5 року, певно, вже тому поступив пацієнт, сам грузчик, у якого розірвалося аорта. І пів ОЦК вилилось в ліву плевральну порожнину, але ж у нас був останній. Він був щасливий тим перший, що була операція вже на цьому боці, і там були зрости, які дозволили вилитися в повному ОЦК. По-друге, що він поступив до нас, і у нас був останній протез, який був закуплений, ми десь видурили його з якоїсь іншої області, бо у нас система така, закупили протези і роздали по областях. І потім шукає пацієнт протез пацієнта. І ось був у нас останній протез з Одеси, напевно, який ми поставили пацієнту в лікарні. Тромбоемболія легеневої артерії. Також патологія, яка потребує швидкого реагування лікарів як на першому ступеню першого звіна, так і високоспеціалізованої установи. Треба пам'ятати, що є гостра масивна тела високого ризику, яка призводить до смертності більше 15%, якщо нічого не робити. На ХТ ви бачите масивні тромби, які знаходяться в обох основних білках легеневої артерії, і, звичайно, при такій ситуації газообмін неможливо. Пацієнт має померти дуже швидко. Вже в інституті напрацьований досвід доволі значний, десь приблизно до сотні таких пацієнтів, які ми приймаємо і оперуємо одразу, або проводимо тромболізис, або комбінуємо тромболізис з операцією. Зазвичай всі операції екстрені. Дуже цікава патологія, яка також зустрічається тільки в нашому інституті, і всі майже з України їдуть, тому що у нас є професор Литовський, що займається цією патологією. До речі, тромбоемболією, хочу сказати, і інфекційним міокардитом займаються також наші 2 фахівця, це професор Трифонов Олексій Антонович. У нього найбільший в світі досвід лікування інфекційного міокардиту. А Руснак Андрій Орестович, його учень, займається тромбоемболією легеневої. Міксоми професор Литовський Руслан Мирославович. Він проводить міксоми, що це? Це доброякісна пухлина лівого, як правило, лівого передсердя, що розвивається з ендотелію судин між передсердним і переднім. І вона розвивається дуже повільно, дуже безсимптомно. Як правило, проявляється, коли доростає вже до розмірів між мітрального клапана і просто провалюється, пролобує і заклинює його. Тоді пацієнти втрачають свідомість і вони потребують екстреної допомоги. До нас ці пацієнти приїжджають вже, коли не можуть лежати, вони приїжджають сидячи, тому що в положенні лежачи, ця міксома запухлює, і тоді пацієнт. Навіть були випадки, коли пацієнти так от жили в положенні сидячи декілька місяців, поки дочікували в черзі до екокардіографії десь в районі, потім бачили, що і одразу з швидкою направили до нас. Є також громоподібні. Це міксоми, як правило, ті капсули вже розірвалися. І цей детрітлі, весь все це, що знаходиться під капсулою, також вилітає в велике коло кровотоку і емболізує судину. Також ви маєте пам'ятати, що якщо до вас звертається, як правило, жінка, і в неї є якась незрозуміла емболізація судин руки або інсульт в молодому віці, то це може бути міксома, має бути неосторожна. Ось ви бачите, які міксоми достають. Чим ми відрізняємось? Тому що
дуже великий досвід. Бачите, хоча це дуже часто зустрічається така патологія, тому лікарі дуже часто пропускають. Але ж починають втрати свідомості, тому що порушення ритму, або судини на голові, або в шиї. І про цьому думають вже останні хвилини. Але ж з огляду на високу кількість операцій і кейсів у нас останні декілька років, вже півтори декади, нульова летальність. Ось ви бачите, як міксома пролобує мітральний клапан, звичайно, майже вистіляючи повністю порожнину лівого передсердя. І литовський професор розробив спеціальний доступ малотравмуючий, бо ви можете уявити, як доступитися до цієї міксоми і як її витягнути бажано цілком, для того, щоб вона не розфрагментувалася, не провалювалася шматочки в лівий шлуночок, не було потім емболізації. І при цьому так розкрити серце, щоб не пошкодити інші структури. Це також хірургія вищого гатунку. Поранення серця, про це також розповідав Василь Васильович. Ви бачите, хіба що тут цікаво, можна продиференціювати, який уламок серця, які зазвичай на рентгенплівці вони виглядять однаково. А тут ми робимо рентгеноскопію і бачимо, що один нерухомий, інший знаходиться на розгалудженні правої коронарної артерії. Викликає ішемію. Це пуля, яку доставали з легені бійця. І я там не показував всі наші картинки, ви бачили на попередній лекції. Отже, ви зрозуміли, що ці патології мають бути екстрено прооперовані, і можете уявити, якщо на ці патології ще накладається вагітність. Раніше всі цих вагітних випитували, перекидували з одного рівня на інший, там пахи, що куди-то. Потім було дуже багато проблем. А зазвичай хірург, помер пацієнт, така судьба, складна хірургія. А померла дитина, чи померла мати, оце всі б'ють там, визивають на комісії мозовські і, звичайно, акушеры-гинекологи рано или поздно им это надоело. И они решили разделить ответственность на сейчас. Да. Актуальність проблеми дуже висока. Зазвичай, незважаючи на оптимістичні дані, які дає наш мозк, ВОЗ надає інші дані з материнської смертності. Це 4 проміля і 5,5 з малюкового. Дуже актуальна проблема ще чому? Тому що окрім акушерських ускладнень, серцево-судинні ускладнення вагітних займають перше рангове місце за частотою материнської смертності. І, приміром, 8-9 матерів ми втрачаємо на їх в Україні, що зумовлено патологію аорти та її розривом або розшаруванням. Тобто вчасна допомога тут є залог успіху. Тому, відповідно до рекомендацій Європейського товариства кардіологів від 2011 року у нас в країні також створена мультидисциплінарна команда по нагляду за вагітними серцевою патологією. І таких жінок ми наблюдаємо спільно з Інститутом педіатрії акушерства і гінекології і ведемо їх совместно. Ми їх розбиваємо на групи, тобто відносимо або до консервативної групи, коли є, по-перше, є шкала стратифікації ризику. Тобто є показники, які виявляють, чи це ризик високий, чи це ризик 4 класи когось. І, звичайно, якщо вагітника відноситься до другого класу або першого, ми ведемо її консервативно. Тобто навіть вона може народжувати на базі пари. Якщо вагітна відноситься до 3-4 класу ризику, тобто третій триместр може ускладнити ситуацію навіть до летального ісходу, або третій триместр, або пологи можуть визвати передчасну смерть вагітної, то тоді ми відносимо до однієї з двох груп. Або умовно планове кардіохірургічне втручання, коли ми проводимо його термін після 13-го тижня,
контролем за станом дитини, зі штучним кровообігом, якщо потрібно, зупинкою серця, отруєнню серця вагітної, далі вона спокійнесенько доносить дитину і народить здорову дитину і сама залишиться живою. Або іноді ми маємо проводити екстрене кардіохірургічне втручання, вже незважаючи на термін вагітності. Чому з 13-го тижня? Тому що вже органи вниз майже закінчився і вже ніякі препарати не мають вплинути на плод. А якщо, звичайно, це патологія невідкладна, то ми проводимо її за екстреними втручаннями. Про це вже казали. В цілому ми маємо майже 15% пацієнтів, які проходять лікування в інституті, це екстрені пацієнти. Зважаючи на те, що ми там по закону маємо вихідні, і святкові дні, і ночі, по факту до нас звозять цих пацієнтів цілодобово. І, зокрема, гострий коронарний синдром везуть до нас з Житомирської області, з Київської області, з міста Києва. І якщо ми раніше боролися, давайте ви звідти ми готові, то зараз ми вже не дуже раді тому що це і за аварію реанімацію ці пацієнти досить тяжкі, їх потрібно ще декілька днів, а то й тиждень-два проводити лікування інтенсивно. І тому ми іноді навіть домовляємось. Добре, ми приймаємо, робимо стентування, але ж віддаємо вам після цього. І за 2-3 дні після стентування віддаємо, тому що ми просто не можемо потім робити планові операції. Ну і інші патології, такі як тела, міксоми, інфекційний ендокардит, розшаровуючі аневризми, це прерогатива інституту, до нас звозять з усієї України. Ну і щодо системи нашої недосконалої. Ще раз нагадаємо аневризму приклад неоптимальної логістики. Ми пам'ятаємо, що смертність протягом доби при розшаруванні 50%, протягом 2 тижнів 75%. Дуже часто цю патологію не можна встановити одразу. Про розшаровуючу аневризму лікар думає в останні секунди. Він думає спочатку, це гострий коронарний синдром. Бах, дають фібринолітик. Потім, якщо пацієнт вижив, думають, ні, вірно, це не гострий коронарний, щось нічого не міняється, давайте полічимо тело. Починають лічити тело. А потім вже доходять, що, а може це гостра аневризма, і знаходять її, і тоді пересувають. Звичайно, треба транспортувати певним чином. Але ж транспортувати до інституту Амосова з того ж там Херсонської області або Закарпаття, це недоречно. Просто це безглуздо, тому що пацієнт помирає в будь-якій миті в процесі транспортування, скільки разів це буде. Іноді їх відправляють на поїзді, маршрутками. І вони помирають і в ліфті, і в маршрутці, де угодно. Тому у нас система не налагоджена зовсім. Ви бачите, скільки розрахункова кількість аневриз має бути у нас в країні щорічно. Відносно населення регіону і скільки довозять. От в 2016 році вже ми до нас завезли 75. Ну це дані місячної давності, тому вже більше. Але ж це капля в морі. І що робити тим пацієнтам, у яких є аневризма розшаровуюча, і їх просто не транспортують, просто помирати. Або інвалідизуватися дуже сильно. А ось центри, які можуть проводити, в принципі, своїм центром. Або Харків, і просять забрати аневризму на лікування до нас. Ясно, що це операції дуже складні. Висока летальність там, де немає досвіду. Звичайно, багато сил там і забезпечення потребує пацієнта. Але ж якщо вже навчити цей персонал, щоб вони пройшли там місяць, 2-3 стажування, дати їм в руки технологію, яку вони і так знають, але ж не дуже беруть. І сказати, що ось приблизно метро є центром для Полтави, Харкова, там, Запоріжжя, Донецької області. І тоді шансів довести пацієнта і врятувати набагато більше. Але ж це має бути в рамках якоїсь державної програми, щоб
7 років вони будуть отримувати постійне фінансування або забезпечення такої операції. Тоді є сенс вибудовувати цю систему. Наше спільне завдання. Це спільне завдання не тільки з існуючими центрами і лікарями, це і спільне завдання із первинною ланкою, це спільне завдання з вами. Якщо ви будете обізнані, якщо ви будете на це настроєні і будете хотіти щось зробити, що дуже важко знайти останнім часом в наших колегах, то тоді ми зможемо побудувати цю систему. Все для цього є. Лише бажання, лише трошки там, підгонки наших можливостей. Нормативна база, вона майже вся готова, є локальні протоколи, є і клінічні настанови, які треба змінювати, але ж воно є. Фахівці, вони в принципі є деякі нюанси, які треба освоїти, тоді будуть знати ці люди, як оперувати. Ну, вдосконалення оперативних методик – це постійне наше завдання, яке проводиться щодня. Про все не буду читати, хочу сказати, що тільки це такі більш детальні компоненти програми по налагодженню екстреної та невідкладної кардіохірургічної допомоги. Тут такі скромні очікувані результати. Це ми вписували для програми загальнодержавної, для того, щоб одразу не лякати наших можновладців, що в принципі ми можемо щорік за рахунок екстреної допомоги, звісно, ми всіх не врятуємо. Хтось помре одразу, хтось отримає таке ускладнення, з яким оперувати неможливо. Але ж збільшити кількість цих втручань можна легко 2, 3, 5 разів, якщо буде налагоджена система. Це поведе до зниження смертності від серцево-судинних захворювань, до зниження показнику материнської смертності, дитячої невікової смертності і інвалідизації населення. Бо основна мета кардіохірургії, як і іншої галузі, це повернення пацієнта соціально адаптованого в середовище, в якому він був, повернення до труда і, звичайно, це його не допустити його інвалідизації. У нас же після операції на серці всі беруть довідки, що вони інваліди. Ну, можна буде зрозуміти, тому що зарплати маленькі, а тут ще інвалідські доплачені. Но система цілком перевернута з гори до зараз. В принципі, в мене все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що Дякую за запитання. Які є запитання? Добре. В принципі, весь той цикл, який ми запланували в майбутній лекції і в майбутній зустрічі, в той чи іншій мірі там буде фрагмент і екстреної допомоги. Тому, якщо будуть якісь питання, які сформуються там вже вдома, не путі в інститут, то, будь ласка, записуйте, а потім задавайте. Добре? Дякую ще раз. Я ще раз перепрошую, що сьогодні у нас трошки збився розклад, і наші аритмологи, які хочуть подати очень хорошую лекцию,